На виборах 2012-го у 223-му окрузі змагалися два основних конкуренти – самовисуванець Віктор Пилипишин та представник об'єднаної опозиції «Свободівець» Юрій Левченко. Цей округ запам'ятався тим, що голоси тут рахували рекордні для виборів 12 днів. Згідно протоколів, котрі були на руках опозиціонера Юрія Левченка, він перемагав Пилипишина з відривом у 900 голосів. Однак під час здачі протоколів сервер ОВК-223 вносилися інші дані. Пізніше протоколи і бюлетені відправляли на уточнення. Згодом суд за позовом представників Віктора Пилипишина зобов'язав перерахувати голоси на 11 дільницях. Частина бюлетенів, де раніше були голоси за Юрія Левченка, виявилася зіпсована. Так, після повторного підрахунку перемогу здобув Віктор Пилипишин. Однак ЦВК цієї перемоги не визнала, а підсумковий протокол 223-го ОВК голова Центрвиборчкому Юрій Шаповал назвав макулатурою. Робота ОВК-223 супроводжувалася постійними сутичками, охороною кордонів міліції та навіть сльозогінним газом в залі засідань. Журналісти ж неодноразово доводили пов'язаність частини членів окружкому та дільничих комісій із Віктором Пилипишиним. Київська прокуратура відкрила кримінальну справу за фактом фальсифікації на 223-му окрузі. Вона досі розслідується. Проти Віктора Пилипишина теж була порушена кримінальна справа за фактом розкрадання держмайна на посаді голови Шевченківської райдержадміністрації. В листопаді 2013-го суд виправдав його, що дозволило Пилипишину балотуватися на повторних виборах у 223-му окрузі. Головним його конкурентом знову буде Юрій Левченко, кандидат від об'єднаної опозиції. Загалом на окрузі зареєстровано 70 кандидатів. Це рекордна кількість за всю історію українських виборів. З них двоє – однофамільці-свободівця Юрія Левченка. Це легендарна зала засідань Окружної виборчої комісії номер 223. Минулого року на виборах тут рахували голоси цілих рекордних 12 днів. Так довго ще ніхто не рахував. І рахувалось це все у прямому ефірі. Цього року тут не змінилось майже нічого. Трохи підфарбували стіни, поміняли двері і вікна, бо торік вони були видавлені. Але цьогоріч тут має бути 70 кандидатів, це рекордна кількість за час виборів. 70 кандидатів плюс журналісти і плюс міжнародні і українські спостерігачі. Де поміститься така кількість народу цього разу – неясно. Приміщення маленьке, тут всім зрозуміло, що не влізуть ці охочі. Ми зверталися до в ЦВК писали в районну державну адміністрацію про зміну приміщення на час проведення виборів. Нам відповіли, що приміщення не нададуть. Така інформація, що тут є певне коло людей, членів окружної комісії, які між собою добре знайомі, які є такою монолітною командою. І ці люди представляють певного кандидата. Наскільки це правда? Це така негласна правда, можна сказати так. Тому що офіційно всі йдуть від окремих суб'єктів подання. Але, звісно, як я думаю, на багатьох округах, які зараз такі проблемні округи, така ж ситуація, що є певне коло людей, які захищають інтереси певної особи, певного кандидата. Якого конкретно? Конкретно я казати не буду, думаю, всім і так зрозуміло. Ага, скільки цих людей тут? Більшість. Ви знаєте, я новий секретар і новий голова також Іван Леонідович. До цього були інші голова і секретар. І зробили заміни, бо я так зрозумів, що минулий секретар і минулий голова не витримували тиску. Там були дві жіночки, мабуть, на них був здійснений тиск, за якого вони зняли, попросили, щоб їх зняли, замінили. Ірина, давайте самі голосуємо. У нас не базар. Так, давайте на базар. А ми, дорогі депутати програми, п'ятий канал, журналісти. А ви члени окружної виборчої комісії, так? Так, точно. А що ви втікаєте? Чому ви не хочете поспілкуватися з нами? Виходять, не хочуть говорити члени комісії. Добрий вечір. А ви також звідки ви, якщо не те? Я з міста Героя Києва. Ви теж з Києва? Так. А ті, хто можна, дивіться. Зараз я вже скажу, а потім ми продовжимо розмову. Добре? Значить, я заперечую, щоб відеоматеріали з моєю участю розміщувалися в будь-яких передачах, які ви будете випускати в ефір. Продовжуємо.
Добрий день, а можна ми також, ми дорогі депутати програми, ми знімаємо про 223 округ. Торік були проблеми з серверною кімнатою, тут вводилися неправильні дані. Як торік ви цього уникнете? Не буду вводити неправильних даних і все. Ви впевнені, а якщо на вас тиснутимуть ці члени або секретарі? Треба потиснути, щоб я зробив так, як не треба. А як може взагалі трапитися, що введені неправильні дані, крім, ну, тобто, крім того, що тільки хтось сказав в нас? Умисел. І все. Тобто якихось технічних збоїв бути не може? Вона показує, що щось неправильно. Якщо помилка зробилась в одному, то вона показує, що там не вистачає. Якщо і там буде вистачати, значить це не помилка. Бо дві помилки бути не може. Бо, значить, від когось відняли, комусь додали. Це вже не помилка, вибачайте, а це вже навмисно зроблено. У ОВК 223 не на камеру кажуть, що документацію від майже 60 кандидатів приносить одна і та сама людина. Ось на цьому фото видно три однакові папки з документами, підписані одним почерком, але від трьох різних кандидатів. Зараз ми у центральному офісі громадської мережі «Опора», і тут ми спілкуватимемося з Тарасом Чмутом, який спостерігає за виборами у 223-му виборчому окрузі. Тарасе, які особливості в цьому окрузі виборів передвиборчої кампанії, і які ти порушення вже зафіксував? Тут рекордна кількість кандидатів. Це 70 чоловік, це найбільше по Україні, яке було. А також цікаво тим, що це єдиний з п'яти проблемних округів, на якому балотуються одразу два минулорічних основних претенденти. Тобто саме ті люди, між якими не вдалося встановити результати. Десь з початку грудня округ масово завалений різноманітним антиагітацією або чорним піаром проти кандидата Левченка. Ось, наприклад, ну, це одна з листівок, які були, які роздавались, розпосюджувались в районі метро Лук'янівська, де тут називають, що лідера з Української об'єднаної свободи Тягнебок називають фюрером, а Левченко є послідовником ідей Геббельса. Та ось це приклад газети «Варта», інформаційний бюлетень кандидата в депутати Олега Бойка. Так, і ну, відразу, в принципі, видно, що тут пані Фаріон, так, є з нацистською символікою. Багато різноманітного, ну, різноманітної інформації, яку, в принципі, представники «Свобода» мали поскаржувати в судовому порядку. Але основним порушенням, яке ми виявили, наші спостерігачі виявили, це є спроби прямого підкупу на користь одного з кандидатів депутата минулорічного самовисуванця і цьогорічного Віктора Пилипишина. І в нас є два свідка, підготували заяву в Шевченківське районне відділення МВС, так, і сподіваємося, що наша міліція буде реагувати, шукати цих людей, оскільки це пряме порушення закону, це підкуп виборців. За кожного чоловіка ви отримуєте 50 гривень. Ну, ваша задача ще состоїть в тому, щоб ви цих ребят привели на участок. Так, да, так. Да, да. Ми по 200 гривень їм даємо до вибору. А, 200 до 208. Ну, схема підкупу, вона виглядає приблизно так. Тобто є якийсь спальний район, багатоповерхівок, так, в якому там, наприклад, три будинки. За всіма цими трьома будинками закріплюється так званий будинковий. Це людина, яка має зібрати потенційний список всіх людей, які будуть голосувати в цьому будинку за кандидата. За кожним з під'їздів закріплюється так званий під'їздний, його називають. Це людина, яка відповідає тільки за свій під'їзд. Тобто вона агітує там осіб, наприклад, там, і складає їх список. Там 20-30, тобто скільки знайде. За кожну людину, що вона загітує, вона отримує собі плюс 50 гривень. Відповідно, будинковий за кожного з усього, ну, спального району, наприклад, отримує так само, ну, по тій інформації, яку нам говорили, плюс 50 гривень. Кожен виборець, який передав свій голос, отримує 200 гривень до і плюс 200 після. Тобто загальна сума виходить 400 гривень. Таких будинкових є там по декілька, ну, не те, що по декілька, їх є багато, і в кожному з них є якісь там свої люди, і всі вони потім комунікують з якимось сверхом, от, про який нам далі невідомо. Але якщо подивитися, за кого вони всі агітують і пропонують гроші, то можна встановити отут, так, тобто, хто є кандидатом. Чого ви вирішили на 223 окрузі йти, оскільки не вдалося, здається, у вас був 212? 212, так. Да. Чому ви вирішили йти по 223 і ваше ж там двоє людей, яких ви фактично, ну, не люблюєте? У мене є свій виборець, який
голосує за мою програму, який бажає реформ. І як мінімум ці люди бажають, щоб я озвучила свою програму якомога ширше. І тому я розціню цю просто виборчу кампанію як тренування, тому що попереду Київрада багато чого, і в Київраду я вже збираюся йти великим колективом. А гроші? От вас, я знаю, є команда, да, волонтерів, да, які, да, вас, да, підтримують, бо вірять вас. Так, звичайно. А як інакше? Ви робите газету, наприклад? Да, ми випустили 4 випуски газет. О, у нас стоять намети. Да, да, да. Відразу можете зустрітись в ефірі. 5-го каналу, я про 223 округ. От пані Тетяна каже, ви їй погрожували. Да, була така справа, була. Я вже й написав цьому. Да. Я вже написав у Фейсбуці, що це вона перепутала. Да, конечно, конечно. До вас можна по-різному відноситись, але те, що ви професіонал, ми ж можемо за це друг друга поважати, розумієте? Ну, професіонал в дерибані, да, і коли механізмів дерибанувся. І коли ми кажемо про прийняття рішень, треба обов'язково попіаритися. А попіаритися можна тільки на мені. Тільки на телепіші. На ком попіаритися? На Левченку можна, що на пам'ятнику Леніна, ви будете піаритися. Ну що на Левченку можна піарити? Ну ви ж зараз, чому? Ви не будете казати, що Ленін це вандалізм. В чому ми згодні з Пілібішиним, так це в нічтожності Левченка. Причому, хоч в чомусь у нас є спільне. Левченко, якщо забрати, що там в нього написано? Самий опозиційний, да, кращий, да, опозиційний, да, перший. Да, якщо, да, забрати, так? Да? Залишиться ноль без палочки. Ну, а це, бачите, хоч в цьому без палочки. Але як ви думаєте, пані Тетян, так як ви думаєте, пан Пилипиша знову буде своїх людей, як минулого разу доводили журналісти, що в нього є працівники, кияни Зараз ресурс тітушок якось прибраний до зовсім іншим. Вони всі працюють на інших зовсім працедавців. Тому я не знаю, чи зможе Пілібішин акумулювати достатній ресурс журналістів. Пенсіонери, я не знаю, чи всі купують. Вони мені дзвонять і кажуть, що ми взяли 200 гривень у Пілібішина, але проголосуємо за тебе. Багато хто говорив ще на тих виборах, ми би проголосували за Миття, але вона ж не пройде. Голосуємо, да. Тому ми це вже проходили. Коли мої конкуренти просто тупо купили продажних шлюх соціологів, які мені намалювали рейтинг 0,6%. В результаті який був? В результаті 9% скотилося з 16-17 до 9. Я потім не могла пройти по округу, тому що люди казали: Таня, вибач, ми думали, що у тебе 0,6 і проголосували там за того. Знали, проголосували за тебе. Обіцяють слідчі гідці написати на другому місці десь відсотків 25. На здоров'я. Але 2,8 це звичайно крутіше, ніж 0,6, але все одно абсолютно не відповідає. Але ж буде проблема. А якщо я напишу 25, а по результатам не буде менше. Ми зараз у колонній залі Київської міської держадміністрації. Під час революції захопила партія «Свобода», і тут фактично став штаб Юрія Левченка. Тут роздають його агітацію, а біля прапору Києва зараз висить прапор політичної партії «Свобода». Це все-таки охорона. А? Це друзі, члени партії, з бажахів, так. Юра, тебе постійно бачимо тут, десь так. Під КМДА, на Хрещатику. А як же округ? Знаєш, насправді просто нам зараз приходиться трошки менше спати. От і все. Тобто округ нікуди не дівається. На окрузі ми працюємо так же багато, як і працювали до революції. Але просто справді забагато менше часу для відпочинку, якого у нас і так було дуже мало. Ну а тепер спимо там не 5 годин вночі, спимо там 2-3 години в ніч. Але треба, розумієш, тут якби те, що події зараз на Майдані, події на Хрещатику, в КМДА, це насправді доленосні події для країни. І я свідомий того, що Шевченківський округ, мій округ цей, 223-й, він не є важливіший, ніж доля всієї країни і всієї нації. Тому не можна тільки думати про вибори, про це все забути. Як ти думаєш, те, що от тут захопили, були КМДА, тоді так зайшли, те, що тут зараз Майдан, це тобі додає в рейтингу перед твоїми виборцями? Ну, те, що так склалося, така ситуація? Відверто кажучи, я не готовий так це оцінювати. І, чесно кажучи, хоч вірю, хоч не вірю, але мені, я не та людина, що я якби думаю такими категоріями. Я, чесно кажучи, не думав, що про рейтинг чи не рейтинг. Була потреба, була очевидна потреба, що треба було зайти в КМДА для того, щоб люди могли тут відпочивати, для того, щоб люди могли тут грітися, ночувати і так далі. Нам повідомляють наші джерела, що нібито на мене готується кримінальна справа.
чи вона вже навіть є, чи вона готується. Але процес пішов щодо нібито захоплення КМДА. Хоча ніякого захоплення не було, це орган місцевого самоврядування, це орган центральної влади. І насправді, згідно навіть закону України про місцеве самоврядування, місцеві мешканці мають право сюди заходити безперешкодно. Ти ваше може зняти з виборів чи ж не? Гіпотетично, ну, в нас зараз таке відбувається з нашими судами, так званими правоохоронними органами, які повністю підконтрольні Міжигір'ю. Знаєте, один дзвінок з Міжигір'я і все, робиться будь-що. То це цілком можливо, насправді. Гіпотетично, у них є шанс до неділі ще, вони можуть ще до неділі винести якесь рішення суду, яке мене знімуть виборів. Ми вже бачили, то, що тільки що з Романюком відбулося. І, до речі, на мою думку, дуже прикро. Ну, я, звісно, знов-таки, я розумію доленосні події в країні, але дуже прикро, що дуже мало ця подія отримала висвітлення в засобах масової інформації. Скинули Леніна. Пенсіонери Шевченківського району, ну, все-таки хотіли голосувати, тепер вже возмущаються. Я дивіться. Що як так? Вандалізм. Ну, дивіться, я тут... І Свобода ж взяла на себе відповідальність. Ну, хтось має брати на себе відповідальність, тобто, якщо там були наші певні активісти і так далі. Я би тут не казав однозначно, що всі пенсіонери за те, щоб стояв Ленін. А я чув, дуже багато людей підходили до мене після того, що тут в КМДА і на вулиці і підтримували, казали, що правильно все зробили. Кричали: «Янукович, ти наступний». От один тиран впав, і люди відчували в цьому, що це початок чогось нового, що незабаром впаде інший тиран. Дуже багато спеціалізованих жділиць. У мене округ взагалі в цьому плані унікальний. Перше, у мене Лук'янівське СІЗО, в якому зараз буде 2,5 тисячі людей голосувати, так? І вони будуть поголовно за Полепишина голосувати, як і рік тому. По-друге, у мене є майже 15 чи навіть більше лікарень, де зараз селять бабусь, дідусів з інших районів міста Києва і дали рознарядку. Ми це точно знаємо, дали рознарядку. Рядку кожній райдержадміністрації в лікарні покласти від 250 до 300 людей стареньких, малозабезпечених, і дали вказівку, щоб вони голосували за Полепишина. Дуже багато людей викреслили від списків. Чи буде явка? От насправді від цього все залежить. Якщо люди прийдуть, проголосують, так, тоді нічого не поможе. От зараз вже, от нарешті, до останнього тижня трошки воно все ж таки розкачалося. Ми ж вся наша виборча кампанія майже була побудована, ну, більшість нашої кампанії була побудована на тому, щоб донести до людей інформацію, що вибори будуть, коли вони будуть, чому ці вибори важливі, прийдіть, проголосуйте.